наземных. Ну не, на Дверни зупиняемся. Угу. То в Делятині. То Делятин на ходу. Дивіться, на цьому, на крані написано «Силач». От, нарешті Колія з'явилась. Напевно, вокзал на Двірної з тої сторони. Та, або дорога з тої. Або ні. Здається, з цієї. Так. Чекай. Та, якщо... О, вже починається розв'язочка. Дивіться. Вже друга Колія пішла. Там тетя стоїть. Тетя показувала 25 на годину. Хто не знає, розгорнутий цей жовтий прапорець, це означає 25 на годину по стрілках. Бо часом можна приїжджати і чуть більше, а часом ще навіть два зелених. Це дуже рідко, дуже. А тут скільки колій? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8 там до світлофор, ще ця дев'ята, на якій ми. І там ще є. Щось мені підказує, що вокзал з іншої сторони. А тут були вагони для залізної руди, по-моєму, ці от. Бачите? Вокзал з цього боку тут видно. Зараз я вам покажу, що вокзал. Бачите, це вокзал на Двірної. Я зараз в цьому, в тамбурі. Двоповерховий. Класний.